Вітаю! В ефірі новини на відкритому у студії Аліна Мирко. І про головні події п'ятниці від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. В Одесі горить, а у Дніпрі перевіряють навчальні заклади. Ключі від авто їх отримали зо 30 офіцерів громад Дніпропетровщини. Буккросинговий бум, черговий книжковий транш доставили до лікарні Мечникова. Присмак нового року, як Дніпро готується до свята. І про це все більш детально. Кабінет міністрів створив урядову комісію з розслідування причин пожежі в Одесі. Відповідне розпорядження прийняли на позачерговому засіданні уряду. Комісія має встановити причини загоряння в Одеському коледжі економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу. Про результати розслідування мають доповісти до 20 грудня. Крім того, ДСНСники мають провести позачергові перевірки стану протипожежної безпеки в об'єктах підвищеного ризику, де постійно перебуває велика кількість людей. Я би доручив Державній службі надзвичайних ситуацій в об'єктах, які є об'єктами підвищеного ризику, фактично там, де постійно перебувають люди, значна їх кількість, там, де вони ночують, працюють постійно, провести позачергові перевірки з метою встановлення їх відповідності пожежним вимогам. Евакуаційні виходи та первинні засоби пожежогасіння. У Дніпрі перевіряють систему пожежної безпеки в навчальних закладах. Сполоху наробила масштабна пожежа в Одеському економічному коледжі. Чи готові дніпровські заклади до надзвичайної ситуації, з'ясовувала наша Яна Степаненко. Дніпровський факультет менеджменту і бізнесу Київського університету культури. Саме до нього завітали ДСНСники з перевіркою. Проверка прошла неожиданно, я скажу так. Значит, замечания сделаны по существу. Я думаю, что мы в течение дня те недостатки, которые указаны, мы устраним. А в дальнейшем, я думаю, что мы будем сотрудничать с пожарными органами, с МЧС, для того, чтобы у нас было меньше таких инцидентов, как в Одессе. Інспектори перевірили приміщення на відповідність правил безпеки. Найперше, що кидається у вічі – вікна. Через них евакуювання студентів у випадок пожежі неможливе. Грати повинні бути розпочними або легкоскидними. Тобто, в случае чого, да, ми могли їх зняти або скинути, або знаходиться ключ на даному рівні, да, ми їх відчиняємо і подається техніка для евакуації людей. Окрім решіток на вікнах, наявність інших порушень. Є питання по шляхах евакуації, розміщення сторонніх предметів на них. На це все наголошено і даний наш захід триває до 13 грудня. Ми вважаємо, що порушення, які пов'язані першочергові з евакуацією і безпекою людей та в першу чергу учнів даного навчального закладу, вони будуть усунені негайно. Після перевірки комісія дає строк на усунення недоліків, потім перевірка позапланова. Загалом у Дніпрі протягом року перевірили майже 350 навчальних закладів. Залишилося півсотні. Яна Степаненко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». У безперервному режимі через погіршення погоди служба автомобільних доріг області чергує на трасах цілодобово. Диспетчер на зв'язку постійно. Техніка працює на шляхах, тільки-но випав сніг. Загалом до зими підготували понад 200 одиниць техніки. Дорожники кажуть, цього достатньо, щоб пережити зиму. З метою запобігання примерзання снігу до поверхні, дороги була проведена профілактична обробка доріг міжнародного, національного та регіонального значення. Для ліквідації наслідків випадання опадів у вигляді снігу було задіяно 68 піскорозкидачів з відвалом, 26 навантажувачів та 126 людей. Поверніть мені гроші. За законом товар неналежної якості можна повернути в магазин протягом 2 тижнів. Причому на цілком законних підставах. Що робити, коли продавець не бажає приймати назад браковану річ і тим паче повертати гроші, розбиралася наша Яна Степаненко.
Микола Степанович нещодавно купив туфлі. Віддав за них 1500 гривень. Однак радів обновці недовго. Вже наступного дня чоловік побачив у взутті недоліки. У магазині на прохання обміняти товар на інший почув відмову. Гроші повернути теж не погодилися. Сказали писати заяву на експертизу або їхати до Харкова. Розбиратися з виробником. Ламається, тут перегибається. А тут нормально. Он так и должен тут, в этом месте. А этот идет вот так вот. Если, вот, если я вот так вот становлюсь, вот. И тут же вот. Написала заяву. Вот. И, в общем, десь через тиждень мені позвонили, приходьте за результатом. І от результат, це підписка, тут цілий перечень законодавства, от що. Недостатки – це недостаток, який робить невозможним. От, в общем, ну, такий от стандартний набір оцих відписок. В общем. І експерт, бачите, тут ні фамілії, нічого, ні дати. В магазині після довгих сперечань, мовлянь, все ж забрали взуття, начебто на експертизу. Там з недоліками погодилися, але причину пошкоджень так і не виявили, розказує пан Микола. Йому запропонували лише знижку у 10%, та чоловік відмовився. На це магазин запропонував відремонтувати взуття, однак потім сказали, ремонту товар не підлягає. Команда відкритого разом з паном Миколою спробувала повернути неякісний товар ще раз. Мені кажуть, я дотягнув. Все, я сама не понимаю. А кто к нам может выйти сейчас? Пан Микола написав заяву до обласної Держпродспоживслужби. Там сказали, що заяву розглянуть. Наголошують, повернути товар, магазин і отримати назад свої гроші абсолютно реально. Причому на цілком законних підставах і без зайвих хвилювань. Що говорить нам закон? Значит, если обувь бракована, человек приходит к предпринимателю, пишет заявление, и эта обувь отправляется на исследование. Исследование подтверждает заводской брак, и тогда значит, возвращаются либо деньги, либо соответствующее происходит обмен. Експертиза покаже, кому висувати претензії – покупцю чи продавцю. Від цього залежить, чи повернуть вам гроші за 14 днів. Яна Степаненко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Швидке реагування. Спокій мешканців ОТГ Дніпропетровщини охоронятимуть ще понад 30 офіцерів. Кожен з них отримав новий службовий автомобіль. Поліціянти пройшли курс підготовки. Наші поліцейські пройшли трьохмісячний поглиблений курс підготовки. Нам допомогли наші іноземні із Сполучених Штатів експерти, які проводили також заняття, в основному заняття з комунікації з громадою, по реалізації різних соціальних проєктів разом з громадою. Тому це новий підхід. Проєкт «Поліцейський офіцер громади» запровадили у 2018-му. Дніпропетровщина стала пілотним регіоном. Наразі правоохоронці працюють у 42 ОТГ області. Міська романтика. У Дніпрі тепер їздить французький автобус. Вирушає з вулиці Спогадів, що на лівому березі. Кінцева площа Старомостова. Машини не нові, а були використані. Проте комфортні та відповідають європейським стандартам, кажуть у міському департаменті транспорту. За один рейс такий автобус здатен перевезти до 70 пасажирів. Це одні з найновіших великих автобусів, які приїдуть до Дніпра. Це автобуси 2009 року випуску. Тому поки що вони в дуже гарному стані. Французи так досить пильно ставляться до свого транспорту, тому салони досить охайні, м'які сидіння, є обладнані місцями для перевезення людей з інвалідністю. Тобто в них є пандус, по якому можна туди заїхати або завести коляску. До весни у Дніпро планують завести більше 35 таких автобусів. В Українському державному хіміко-технологічному університеті відкриються нові спеціальності з комп'ютерних наук. У такий спосіб ВИШ заохочує нових студентів. На відкритті побувала й наша Марія Бондар. Нові спеціальності. Вони з'явилися в Українському державно-хіміко-технологічному університеті на факультеті комп'ютерних наук та інженерії. Керівництво вважає, країні не вистачає спеціалістів у цій галузі. Руководство нашего университета решило сконденсировать, саккумулировать все специальности инженерного направления, а также IT-блока в рамках одного факультета – факультета компьютерных наук и инженерии.
Окрім лекцій, у студентів чимало практичних занять. На них вони вивчають засоби програмування та вимірювальну техніку. Від Комітету студентів та молоді хотів би сказати, що наша спеціальність буде дуже інтересна для майбутніх нових студентів, тому що ми вивчаємо дуже багато різних інтересних предметів. У виші створені умови для моделювання та друку на 3D-принтері. Авторські проєкти студенти реалізують у лабораторії, де вони програмують та створюють пристрої. Ми виховуємо фахівців широкого профілю, які можуть знайти дуже широке застосування як у промисловості, так і в побуті. Факультет безперервно розвивається, тому наразі тут випускають студентів за 7 спеціальностями. Серед них – галузеве машинобудування, комп'ютерні науки та прикладна механіка. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Справжній книжковий рай. Поринути в нього можна в лікарні імені Мечникова. На креативних полицях буккросингу, які облаштовані в хірургічному корпусі, цікавий екземпляр знайде кожний книголюб. Будь то пацієнт, медик чи відвідувач. Наразі надійшла чергова партія чтива, обрала собі читинку і знімальна група «Відкритого». Пан Юрій частенько лежить у лор-відділенні лікарні Мечникова. Каже, як проходить повз куточок буккросингу, полиці завжди пусті. Цього разу пощастило. Вибір на будь-який смак. Вподобав книгу історичну. Цікаво на самом деле, ведь історія повна загадок. І то, що ти думаєш, що так було, оказывается, могло бути зовсім інше. Бувають і альтернативні історії. Тому дуже хочеться подивитися, а чому це, що це. Серед книголюбів і медики. Зазначають, книжки розходяться швидко. Ми бачимо, що люди підходять, люди цікавляться, і доктора, і студенти, і інтерни. Тобто, в принципі, це дуже хороша ідея, яка добре так війшла в нас в лікарні і користується популярністю. Твори можна вибрати на полицях, викладених в англійське «Рід». Тут – від світової класики до сучасної прози. Головний лікар Мечки Сергій Риженко перестав рахувати, скільки разів наповнювали куточок. Каже, книги обчислюються тисячами. Ми дуже раді, тому що наші тяжкі хворі, які потрапляють в Мечникова, мають таку можливість знайти любиму книгу, прочитати її, знаходячись в лікарських умовах. Всі люди, які допомагають сьогодні людину вижити, для нас, по суті, святі. Допомагає Юрій Голик. Традицію дарувати буккросинги всім охочим він започаткував, коли був радником голови Дніпропетровської облдержадміністрації. Наразі він – радник прем'єр-міністра України, а традиціям не змінює. Больниця Мечникова – найчитаючий буккросинг, тому не можна, прилітати в Дніпро, не приїхати сюди і не привезти книги. Гаджети – це добре, але живу книгу не замінить нічого. Кожна прочитана книга – це маленька прожита життя. Ми впевнені, що книги способствують виздоровленню. Тому читайте на здоров'я. На полицях Юрій Голик залишив і власну книжку. Про команду менеджерів, які не боялися експериментувати на держслужбі. У вас подпись така творчеська. Автограф та побажання пацієнтам скорішого одужання. І від дніпровського письменника-фантаста Яна Валєтова. Він поповнив книжний куточок власним гостросюжетним романом. Мені взагалі подобається ідея буккросингів. Я їх бачу в лікарнях, я бачу в школах. Я вважаю, що бібліотеки – це незаслужено забуті речі. Тому що ті, хто не будує бібліотеки, ті потім будують тюрми. Буккросинг – безкоштовний обмін книгами. Вони не обтяжують полиці, а мандрують від одного читача до іншого. Правило просте – взяв прочитати, на місце постав іншу. На сьогодні в області понад 70 креативних полиць. Буккросинговий бум шириться Дніпропетровщиною. Незабаром дістанеться й до вас. Валентина Мінаєва, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Військові будні 93-ї бригади ЗСУ в зоні АТО. Вони вмістилися в кінохроніку «93-я. Бій за Україну». Перша серія охоплює період з березня по жовтень 2014-го. Це події, які відбувалися в Авдіївці, Пісках, Донецькому аеропорту. Друга – про події у 2015-му. У головних ролях більше 20 бійців. Стрічка складається з інтерв'ю військових. Більшість з них знята на передовій під час ротації бригади. Також у фільмі використано аматорське відео, яке бійці знімали на мобільні телефони. Творчу задумку армійців допомагала втілювати режисерка Лідія Гужва. Вона вдячна хлопцям, що довірили їй свої спогади і дозволили показати окопну правду без прикрас.
Інтерв'ю з бійцем тривало від 40 хвилин до півтори години, і люди розповідали дуже багато цікавих речей, але фільм війшло набагато менше. І це була основна складність роботи над фільмом, тому що не зрозуміло було, що прибрати, а що залишити. Хотілося залишити все по можливості. Тепер стрічку можуть переглянути глядачі телеканалу «Відкритий». Дивіться фільм вже сьогодні о 19:45. Прем'єра на телеканалі «Відкритий» – документальний фільм про війну на Донбасі від самих учасників бойових дій. Півсотні інтерв'ю атовців і десятки годин відзнятого ними відео. Усе це у кінохроніці «93-я. Бій за Україну». Зараз з нами у студії голова обласної спілки воїнів АТО Іван Начовний. Вітаємо вас, Іване. Вітаю. Розкажіть трошки про цей фільм, про що він і чому він такий важливий? Ну, найголовніше те, що спогади стираються з пам'яті, так, і якось треба це хронізувати, да, та розмістити в особистому житті. І ця ідея створення фільму, вона виникла у справжніх, скажімо так, патріотів України, да, тому що треба показувати людям, що відбувалося на сході держави, да, і треба показувати людям саме ті переживання, саме ті чуття, які відчували бійці першої, другої, третьої хвилі мобілізації, на плечі яких і лягла загальна, скажімо так, маса, да, проблем та відчуття війни. Да. І оцей фільм, він, по-перше, головна мета його – це показати справжню війну очима бійців. Не стилізувати це, як це робить, да, кінохроніку, коли там приїжджає Держкіно, да, там розміщує там зйомки, павільйони і щось спробує зробити, да? А показати саме так, як це бачать хлопці. Тому що нічого не може бути більш ймовірно, правдиво, да, достовірніше, ніж побачити війну очами тих людей, які, по-перше, стикнулися з нею, по-перше, да, ніхто не спромігся воювати, да, і не готувався до цього. А по-друге, як вони поводилися, чому приймали ті або інші рішення, як вони згуртовувалися, як вони переживали, як вони переборювали свій страх, свою особистість і досягали тих цілей та мети, яка вже є. Кадри з фільму унікальні, бо зняті на телефон самими бійцями. Так, чи багато не ввійшло матеріалу до фільмів? Дуже багато. Ми, я так сподіваюся, ніколи не зможемо зібрати абсолютно все. І ми ще ж повинні залишити історикам, які повинні, да, з нашими нащадками розкопувати та вирішувати, чому ми це додали, чому ми це не додали. Дуже багато відео, фотоматеріалу. Але, на превеликий жаль, у 2014 році ми не готувалися це знімати. Да? Тут, ну, у мене був звичайний мобільний телефон, так, він там був водозахищений, пилезахищений, але в нього була непрофесійна камера, да, там якась там 1,3 мегапікселя. І тому кадри, які ми знімали, ми ж не готували їх комусь. Да? Нам, по-перше, було цікаво, тому що ми саме бачили бойову техніку, бойову обстановку, по-перше. Да? По-друге, ми хотіли щось залишити нашим родинам, да, щоб вони бачили, що у нас відбувається щось добре або недобре. Так? А по-третє, це просто спогади. Спогади, як хронологія часу, як щоденник, який вели деякі бійці, для того, щоб не забувати, що це відбулося. Тому ця, скажімо так, архів цих фото-відеоматеріалів, він у кожного є свій. Да? От у мене там близько, там, не знаю, 5-6 тисяч фотографій та десь там, не знаю, між там 20-30 годин на рік з відео, але ж я цього не показую нікому. Да? Це для мене, для моєї родини, для моєї дитинки, те, що підростає. Так і в кожного бійця. Фільм складається з двох серій, так чи буде третя? Можливо, вже запланована. Зазвичай, якби, коли планувався цей фільм, як планувала Ліля Гужва, да, і Вадим Веді, вони планували зробити трилогію. Тому що неможливо вмістити весь бойовий шлях до 3-ї бригади, да, в одну серію. Тому планувалася трилогія. Трилогія, яка складається з перших 3 років війни, да, самих складних років для бригади, коли було ставлення бригади, коли бригада здобула свої героїчні вчинки, вчиняла, да, герої цієї бригади, коли вона понесла найбільші втрати, коли була задіяна у запекліших гарячих точках, бойових точках нашої держави, да, це Донецький аеропорт, Селиваський котел. От, якби, тому цей шлях показати просто за одне кіно, да, або художній витвір неможливо. Тому була прийнята ідея створити трилогію, і кожна серія фільму розкривала би, який якийсь
конкретний період часу, за який бригада висувалася в зону бойових дій. Тому перша частина – це 14-й рік, да, і кінець 14-го року, коли, собственно, і було ставлення бригади, воно розповідається і закінчиться першою частиною, якраз і подіями в Донецькому аеропорту взимку 15-го року. Друга частина – це продовження, це коли прийшов новий комбриг уже Кличков Владислав, і він прийняв бригаду вже, яка здобула, скажімо так, свій досвід, да, і подальші дії бригади відбувалися вже в 15-му році. Да. І ми плануємо, що третя серія фільму також побачить своє життя. От, ми зможемо отримати, виграти конкурс громадських проєктів, да, і получити на це фінансування. Я чула, що у планах військових написати книгу, так, про 93-ю бригаду, так? Чи ні? Так, у нас дуже довго вже так це шмуляє, да, ця ідея написання своїх спогадів, бо нічого так не витирається, да, як просто спогади. Тому що от 5 років вже минуло, і я вже щось забуваю, да, хлопці щось забуваю. Ми кожен рік збираємося, згадуємо ці події, і кожен раз приймаємо рішення, що це потрібно зробити. І от саме цього року ми виграли конкурс громадських проєктів на написання книги «93-я бойовий шлях 93-ї бригади 2-го батальйону, 2-го БТГР», да, для того, щоб узагальнити всі спогади і зробити її у не вигляді просто якогось там меморіс, да, там просто текст. Ні, в нас план – це 90% фотокарток і 10% тексту. Тому що саме фотокартки бійців, вони розповідають про те, як відчували, як бачили цю війну. Наше завдання – показати наступному поколінню, яке вже не буде читати, як ми з вами читаємо, да, як полюбляємо книжки, вони візуали, вони сприймають інформацію візуально, так, і мультики, картинки, там комікси. Тому ми йдемо в ногу з часом і хочемо, щоб наступодостаюче покоління в рамках патріотичного виховання, да, історичного виховання, вони сприймали інформацію так, як бачили її особисто бійці. У нас не буде цензури, як то було в радянські часи. У нас не буде якихось там штрихів, заштрихів і всього. Ми просто покажемо кожен підрозділ нашого БТГРу очами їх бійців. І трошки розкажемо історію, де вони були, що вони відчували, які загибли, деякі герої. Дякую, що завітали до нас у студію. А я нагадую, з відкритим був голова обласної спілки воїнів АТО Іван Начовний. Миколай про тебе не забуде. Вже наступного тижня у Дніпрі запрацює ціла фабрика Святого Миколая. Саме сюди будуть звозити подарунки, які принесуть городяни та зберуть під час благодійних концертів. Святкові пакунки формуватимуть волонтери. Новорічне виробництво працюватиме до 18 грудня. Новий рік вже на порозі, готується до головного свята і Дніпро. У парках з'являються прикрашені ялинки, святковими вогниками палахкотять крамниці та торговельні центри. У городян піднесений настрій. Знімальна група відкрито розшукала святкові куточки. Ось ця велетенська ялинка у середмісті Дніпра. Вона так рясно обліплена прикрасами, що здається червоного кольору. Дерево вабить своєю незвичністю, тому городяни не упускають нагоду зробити на його фоні фото. А ось цю красуню встановили поблизу історичного музею. Люди кажуть, на цій локації святкова ялинка вперше. Дерево вже прикрасили іграшками та кульками. На верхівці – велика зірка, яка буде світитися. Оздобили гірляндами і фонтан. Таку ж живу ялинку планує поставити вдома і пані Ірина. І обов'язково зустріти Новий рік в кругу сім'ї. З мамою, папою, дідусею. І всім побажати на Новий рік дуже хорошого настроєння, праздничного. Останні штрихи приготування – невеликі ковзанці. Відкриття заплановане на 7 грудня. Щоправда, цьогоріч льодова арена не буде безкоштовною. Платити доведеться у вихідні та після опівдня – в будні. Чепуриться до Нового року і сквер героїв поблизу Дніпропетровської облдержадміністрації. Новорічні вогні обплітають гілля дерев. На землі встановлюють фігурки казкових героїв. Зміни подобаються школярці Вероніці. Коли вночі йти і як ліхтарі вони сіяють, дуже, дуже гарно. Атмосферу свята дарують дніпрянам і в парку «Зелений гай». Тут уже встигли прикрасити ялинку. Увінчала її велика зірка. Цьогоріч новорічний символ вирішили вдягти у патріотичні кольори. Поруч розіб'ють казкове містечко. Зараз добре гуляти, дітям дуже подобається, весело. Дуже добре украшено, мені подобається. Захотілося ставити ялинку, купувати мандаринки, але ці прикраси, вони теж додають святкового настрою. Святковість набирає обертів. Незабаром у Дніпрі запрацюють і ялинкові ринки. Кристина Малікова, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».
«Виходь за мене» на телеканалі «Відкритий» чоловік зробив пропозицію своїй коханій. У підготовці до хвилюючої миті допомагали працівники медіахолдингу. Як все відбувалося та що ж відповіла дівчина – далі в сюжеті. Євгену та Валерії пристібають мікрофони, пара знімається у програмі «На контрасті». Відповідають на різні запитання, а в кінці дарують один одному подарунок. Лєра поки що не знає, що в тій коробочці – омріяна каблучка. Історія кохання Євгена та Лєри розпочалася 2 роки тому. Тоді пара познайомилася за традиціями 21-го століття в інтернеті. Коли ведуча відкритого Тетяна Остролуцька запросила пару на зйомку передачі, хлопець вирішив, що освідчиться. І ось важлива подія настала. Що, я отримую свій подарунок? Давай. Давай. Хорошо. Тільки тут ще одне питання, воно ще буде більш бонусне. Більш бонусне? Ти вийдеш за мене? Да. О, воно таке красиве, Женя. Прожити все життя, зістаритися разом та бути одним цілим. Валерія сказала «так» Євгену і розчулилася. Ні, не очікувала. От. Ну, Жені не завжди легко дається робити сюрпризи, але тут він просто дуже класно все зробив. Мені було дуже приємно, я зовсім цього не очікувала. І я зараз дуже схвильована і розчулена. От. Хочу сказати ще раз на камеру, от, Жені, що я його дуже люблю, що я не просто з ним дружитись. А на запитання, чому обрав собі у дружини Леру, Євген, не роздумуючи, відповів. Знаєте, я просто, напевно, весь ефірний час вам займу, якщо почну перелічувати, що в ній такого, щоб стати моєю дружиною. Але те, що вона найкрасивіша, найрозумніша і найприємніша дівчина в моєму житті, взагалі людина в моєму житті, я думаю, це варто того, щоб подружитися нам. Команда програми «На контрасті» допомагала організувати пропозицію руки й серця. Квіти привезли за кілька годин, сценарій затвердили за тиждень і всі оператори були наготові. Моя задача була вчасно вимкнути музику та винести троянди, які Женя заздалегідь приніс до нас на канал. Ну і, мабуть, найголовніше – це не розказати про сюрприз. А загалом я була дуже рада долучитись до такого освідчення. Все вийшло, вона сказала так, і це було дуже зворушливо. Женя з Лєрою – чудова пара, я бажаю їм тільки щастя. Вся команда медіахолдингу «Відкритий» вітає наречених та бажає їм справжнього щастя, розуміння та кохання на все життя. Аліна Мирко, Тетяна Остролуцька, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у нас поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з «Відкритим» і до зустрічі у наступному ефірі.